Інформаційні бар'єри вчилися долати за круглим столом в Ужгороді. Зокрема, йшлося про просту мову, формат легкого читання, що забезпечують адекватне сприйняття змісту інформації. Не мають бути занадто довгі речення. Оптимальна довжина речення – це 15 слів, ну, допустимо, 20 з усірядними сполучниками. Понад 20 – це вже просто це речення, яке ви, якщо будете пробувати проговорити його в голос, ви його не зможете навіть проговорити на одному диханні. І це перша ознака того, що ваше речення є вже недоступне для сприйняття. Текст потрібно ділити на блоки. Одна ключова думка – це один блок тематичний, один абзац. Ми використовуємо прості та зрозумілі всі слова. Експерти з доступності долучилися до заходу, адже найкраще знають, як реалізувати на практиці безбар'єрність, у тому числі інформаційно у рідному місті. Це дуже потрібно, і наша стратегія, ужгородська стратегія створення безбар'єрного простору, вона не передбачає таку частину інформаційної безбар'єрності, як мова простого читання. Тобто всі інформаційні матеріали, які викладаються у нас на офіційних сайтах, і це стосується не тільки Ужгорода, це від рівня держави до рівня приватного користувача, викладаються досить складними термінами, які багатьом людям складно розуміти. Тяжкі для сприймання людьми, які мають старший вік, які не дотичні до тих цифрових змін, людям, які мають певні ментальні порушення, і цю ситуацію треба виправляти, бо зараз, не перебуваючи в цифровому полі, ви не можете повноцінно функціонувати. Мета заходу – спільно напрацювати дієві рекомендації щодо інформаційної доступності, які доповнять стратегію зі створення безбар'єрного простору в Ужгороді та плану заходів з її реалізації на 2025-2026 роки. Це називається формат легкого читання або проста мова. Це такий формат викладення інформації простими словами, короткими реченнями. Існує багато дуже правил для цього. От для того ми створили такий буклет, аби ті, хто хоче створювати таку інформацію, ознайомилися. Це важливо для всіх, і це має бути застосоване і в державних, і в комунальних органах, і влади, місцевого самоврядування, в установах, в організаціях. До того ж, нещодавно прийняті рекомендації Кабміну, аби органи державної влади застосовували такий формат своєї діяльності. Пропозиції, сформовані в результаті круглого столу, які варто інтегрувати до стратегії безбар'єрного простору Ужгорода, передадуть міській владі. Дуже важливо, що всі рекомендації, які сьогодні будуть обговорюватися, які є вже промоніторені, вивчені, щоб міська рада внесла в свою стратегію. Тому що це дуже важливий момент, коли ми говоримо про таку інклюзію. Дуже багато людей, які, знаєте, для яких треба виділити спеціальну таку можливість і в дорозі, і в школах, і по роботах, де люди працюють, і для того, щоб ми допомогли їм в медицині, в інших, в різних сферах, дати їм таку хорошу можливість, щоб вони мали всі зручності в цьому нашому місці. І для мене це важливо. Крім інформаційної доступності, працюватимуть і над іншими напрямками безбар'єрності. Заплановані також покази документальних фільмів про права людини та різні просвітницькі заходи.